До складного осінньо-зимового періоду готується не лише енергетика, а й шляховики. Зараз, під час великої війни, проблеми не оминули і їх. Але є розуміння, як боротися з негодою та забезпечувати проїзд на основних магістралях. Як аварійні служби готуються до такої роботи на Одещині, дивіться у наступному матеріалі. Снігові замети, ожеледиця, хуртовина. Вже скоро все це може створити неабиякі проблеми українським автошляхам. Ліквідувати наслідки негоди доведеться спецтехніці, тож працювати вона має як годинник, розповідає слюсар Микола Гожак. Це різина в першу чергу, повинна бути хороша. Тормозна система повинна бути хороша. Рівень масла у двигателі. Ревізія пройдена і за кермо КДМ, тобто комбінованої дорожньої машини, сідає водій. Перевіряє маневреність та потужність автомобіля, адже потім саме йому і вдень, і вночі прориватися крізь завірюху. Ця машина призначена для уборки снігу і то же саме посипка по гололіду соляною піщаною смісю. І плюс, що заливається розсол, як говорив, розсол, і він теж розливається, розбрасує, він проїдає кабельот. В службі автомобільних доріг Одеської області кажуть, готові до погодних катаклізмів. На базі відповідних підприємств скомплектовані мобільні ремонтні бригади. Останні калібрування проходить важка техніка та готується додатково. Приходять до нас зараз з будівництва та з ремонтів автомобільних доріг самоскиди. Ми їх обладнуємо повністю, робиться техогляд, замінюється гума і встановлюється додаткове обладнання для працювання в зимовий період. Тобто це відвал і піскорозкидувальне обладнання. Щодо посипальних матеріалів, то із піском проблем немає, а ось із сіллю є. І так по всій країні. Через те, що основний постачальник Артем Сіль наразі у зоні бойових дій. Втім, шляховики кажуть, певний запас солі таки створили. Його має вистачити до середини січня. Далі розраховують на поставки з-за кордону. Зараз країна, Укравтодор, служба активно долучається до пошуку разом з підрядниками альтернативного місця розташування солі. Сьогодні сіль шукається в Німеччині, в Польщі, в Болгарії, в Румунії та в Турції. Дорожники зазначають, цієї зими через повномасштабну російську агресію працюватимуть у незвичному режимі. Тому просять населення з розумінням ставитись до того, що не всі дороги будуть відразу розчищатися від снігу, як це було раніше. Враховуючи ситуацію нестабільного фінансування, служба автомобільних доріг розробила разом з Одеською військовою адміністрацією карту схем першочергових доріг, які будуть оброблюватися в зимовий час. Тобто це стратегічні маршрути, це маршрути міжнародного значення. При цьому у службі зазначають, певні магістралі півдня країни наразі надзвичайно перевантажені зерновозами. Що робитиметься там взимку, навіть складно уявити. Тож на таких ділянках буде збільшена кількість майданчиків для відстою транспорту. Тобто є майданчики, де можна буде централізовано зупинитися, перечекати ускладнення погодних умов і далі продовжити рух. На цих майданчиках сьогодні обласна державна адміністрація розробляє схему розташування пунктів обігріву якраз. Втім, підготуватися до негоди слід і самим автомобілістам, зауважують у службі. Передусім треба замінити гуму на автівках, переконатися, що в машині є аптечка, троси та повний бак пального. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.